632 вчителі з усіх куточків України змагаються за титул найкращого. Журі національної премії Teacher Global Prize Ukraine опрацьовує анкети і відбирає двадцятку фіналістів. Історію одного з претендентів на золотий кубок педагога розкажемо далі. Тут в нас якраз наші 632 заявки. Десь серед цього стосу папірців і резюме майбутнього володаря кубка премії Teacher Global Prize Ukraine. Він полетить на педагогічний форум у Дубаї і отримає приз 100 тисяч гривень. Теж ми маємо дуже цікаві анкети і маємо екологічні проекти, які вчитель робить разом зі своїми учнями. Які соціальні проекти, де вивчаючи певну тему, вони дивляться приклади інших країн. Сан Санич – так називають свого вчителя восьмикласники, попри його досить молодий вік. У школі почав працювати ще з другого курсу університету. Для дітей швидко став своїм. Наш вчитель є для нас великим прикладом, тому що він знає майже 5 мов і він хоче, щоб ми також розвивалися і вивчали інші мови. Жоден письменник зі шкільної програми на його уроках літератури не нудний. Їм дуже хочеться подивитись, в яких саме умовах він жив, потім там от якось так віртуально потрапити в ту епоху, в якій він творив, писав ці твори. Меморіальні квартири, музеї, щоденники митців в оригіналі. Так проходять уроки Олександра. Результатами не натішиться. Не було мети для того, щоб читати твори от в оригіналі. А от зараз я там спостерігаю, що декілька дітей вже читають їх повністю, і це дуже приємно. Прийшли за новими підручниками і знову загралися з учителем. Поки його в класі немає, пишуть на дошці назви улюблених минулорічних творів. Ну, взагалі, Климко, ну так, трохи схожий на мене, тому і він мені запам'ятався. А він з легкістю впізнає, де чия долоня. Найцікавіше, що нас вразило – лебеді материнства. Це Назар, напевно, він співав мені її. Співав цю пісню, так, Назар. Лебеді материнства. Гуси-лебеді летять, Ваня. У вільний час Олександр учителює на волонтерських курсах для ВІЛ-інфікованих дітей в Охмадиті. А ще працює над авторською програмою для дітей з особливими потребами. І ділиться. Нічого б не вдалося без підтримки колег. З учителем англійської перекладає українську поезію. У походи до музеїв бере з собою вчителя історії. Колеги, власне, і номінували Олександра на премію. А поки що всі чекають підсумків журі. Анна Демиденко, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер.